Вимушена переселенка Ольга Ткачук отримала безкоштовний набір насіння. Жінка каже, садитиме цьогоріч овочі. Коли я побачила оголошення про насіння для переселенців, які приїхали на Хмельниччину, дуже цьому зраділа, тому що розуміємо виклики, які стоять перед нашою державою. І потрібно зараз усім, хто має можливість садити будь-яку городину і допомагати цим своїй сім'ї і також своїм сусідам і нашим воїнам. Насіння отримують вимушені переселенці на Хмельниччині, розповідає голова правління громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» Наталя Шмурікова. Роздають такі набори двох видів. Маленький складається із 25 насіннєвих наборів основної городини, скажімо так, основних городніх культур. Це буряк, морква, помідори, огірки, кабачки, патісони – 25 одиниць. А великі – 31 позиція, скажімо так, основних культур. 60 наборів насіння отримали вимушені переселенці, які проживають зараз у Староушицькій громаді. Про це розповів менеджер громадської організації «Агенція сталого розвитку АСТАР» Ігор Новосадюк. Це отримали люди, які поселились або зняли будинок, зняли якусь, скажімо, там присадибну ділянку з будиночком, або переїхав до людей просто. Тобто це люди, в яких є якась земля. Там від 6 до 12 соток, там, дивлячись по наших відомостях, це приблизно такі об'єми землі. Тобто ця земля дає можливість якраз цей набор повноцінно засадити. На Хмельниччині загалом роздали 250 насіннєвих наборів, каже Наталія Шмурікова. Кошти на них отримали в межах проєкту «Посівна кампанія для внутрішньопереміщених осіб» у Хмельницькій області. Перший проєкт підтримала британська організація «The Bear Trust», яка профінансувала 85 тисяч гривень для того, щоб ми могли підтримати мешканців міста Хмельницького, Хмельницької області, із посівною кампанією. Про необхідність саджати городину під час війни каже й ініціатор проєкту «Сади перемоги», консультант з регіонального розвитку Анатолій Ткачук. Ми підготували там такі інструкції для територіальних громад. Тепер громади, вона розробляє свою місцеву програму, називає її «Сади перемоги» чи називає її «Програма самозабезпечення харчовими продуктами» і пише там пункт перший, там на комунальних землях, на 20 гектарах посіяти гречку, на 10 гектарах посіяти там просо, щоб посадити там овочі для того, щоб себе забезпечити. Тому що ризики просто колосальні. Ви тільки подумайте, більше 80 тисяч квадратних кілометрів українських земель заміновано або зруйновано. Як розповіла Наталія Шмурікова, наступного тижня планують закупити ще 250 наборів насіння для вимушених переселенців. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.